Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас в роботі на моторсервісі автомобіль Mitsubishi Charisma. В даному випадку клієнта лопнув радіатор. Лопнув радіатор, давлення в системі немає, автомобіль закипає. А радіатор ми заказали новий. Радіатор зараз замінимо. І після того, як ми замінимо радіатор, потрібно вияснити причину, чому лопнув старий радіатор. Чи це клієнта дують гази в розширительний бачок і радіатор лопнув. Чи це просто він лопнув, бо він так захотів. Бо прийшло вже його время. В даному випадку зараз ми робимо заміну, потім заводимо автомобіль, прокажемо систему і дивимося, чи в нас не йдуть гази в розширительний бачок. Новий радіатор по фірмі NRF роблять Нідерланди. Радіатор замінили на новий, тепер ставимо тестер і перевіряємо, чи немає вихлопних газів в системі охолодження. І зразу ми бачимо, що наша вода змінює колір. Якщо вона змінює колір, це означає, що в нашій системі, в системі охолодження, будуть вихлопні гази. Далі вже потрібно дивитися, в чому проблема. Зараз вбираємо двигун, йдемо діагностувати. Коли ми продіагностували, ми побачили, що в нас йдуть вихлопні гази в систему охолодження. Тобто, якщо зараз машина поїде, в неї буде точно те саме, знову лопне радіатор чи лопне патрубок. Ну, далі ми клієнта повідомили, клієнт вже буде приймати рішення, що йому робити далі. Всім дякуємо за увагу.